Це той, хто дає лише неправильні варіанти. Послухай, зроби навпаки, підрахуй свої втрати. Щоб шанували твої вірші мешканці рідної хати. Не лий рядки даремно, тепло на часі, брате. Допоки хтось іде в полон, час волю обирати. Поезія Київ-міста. На Київ 98 FM. Під мостом Мірабо струмує Сена, так і любов. Біжить у тебе в мене, журба і втіха, крутнява шалена. Хай б'є годинник, ніч настає, минають дні, а я ще є. Рука в руці, постійно очі в очі. Під мостом рук вода тече, хлюпоче, од вічних поглядів спочити хоче. Хай б'є годинник, ніч настає, минають дні, а я ще є. Любов сплива, як та вода бігуча. Любов сплива, життя хода тягуча, надія невгамовна, жагуча. Хай б'є годинник, ніч настає, минають дні, а я ще є. Минають дні, години і хвилини, мине любов, і знову не прилине під мостом Мірабо, хай Сена плине. Хай б'є годинник, ніч настає, минають дні, а я ще є. Міст Мірабо. Твір Гіома Аполінера в перекладі великого українського перекладача Лукаша. Я не дарма, знову ж таки, обрав цей вірш, оскільки в мене в студії сьогодні в передачі «Поезія Київ-міста» на радіо «Київ-ФМ». Ну, насправді, не в перший раз перекладач, і далеко не в перший раз поет і письменниця, поетка, письменниця, але в перший раз Ірина Сержинська. Добрий вечір. Дуже рада. Добрий вечір. Добрий. Про вас багато матеріалу в інтернеті. Ви, на мою думку, дуже популярна поетеса. Хотілося б так думати, насправді. Я всім ставлю питання, поетка чи поетеса? Поетка. Поетка. Так. А яка різниця для вас? Ну, насправді різниці немає, якщо з точки зору мови. Та для мене просто це про якусь статусність, напевне. Тому що поетеса – це ближче, певно, до Ліни Костенко, ніж до мене. Тому що я не вважаю себе людиною, яка серйозно займається поезією, тому що поезія – це більше про хобі, певно. Ну, так от, ніж про якусь основну роботу. Тоді є сенс відразу включити коротеньку інформаційну справку. А оскільки було згадано поезія, для мене це хобі. Ірина Віталіївна Сержинська. Отакої. Запоріжчанка. Псевдонім Сажа. Я, так, до речі, теж хотів про це поговорити. Але з приводу хобі. 4 авторські поетичні збірки. Так. Непогане хобі, я вам скажу. Хобі, знаєте що, Ірина, ви ж брали участь, здається, з 14-го року, по фактично 20-й рік, майже в усіх літературних поетичних конкурсах. Так, якщо не в усіх. Хобі. З приводу конкурсів, до речі, що для вас конкурси? От дивіться, от у мене нещодавно моя донька брала участь в змаганнях станців, вони увійшли в фінал, але не взяли жодного призового місця, і вона засмутилась. Я розумію, що конкурс – це не про перемогу насправді. Ні. Я хочу продовження від вас. Звісно, що конкурси, ну, особисто для мене, це буде така моя думка, це, звісно, не про перемогу, не про якийсь виграш, не про видані збірки, ні. Це про спробу зробити книжку такою, якою б я її хотіла читати, і потім читачеві передати цю книжку зі своїми текстами. Тобто брати участь у конкурсі – це ж не просто прийти, віддати свої вірші, і абсолютно, тобі скажуть: «Вау, ти крута». Або не скажуть. Або не скажуть, або будуть говорити, що, Боже, прийшла якась графоманка, пише незрозуміло що. Ні, ти ж коли подаєшся на конкурс, це передусім тривала
була підготовка, це упорядкування цієї книжки, упорядкування збірки, це підбір текстів, це усвідомлення концептуальності книжки, тому що без концепції цілісної книжка, вона не потрібна. Всіх цікавить передусім історія. У книжки має бути якась історія. Від початку якщо, до кінця має так, цінувати. Якщо неважливо, це проза чи вірші, ця історія, вона має бути цілісною. Тобто, має бути якась образність, яка перетікає з одного розділу в інший. Чи якісь герої, які нам точно запам'ятаються, так, навіть в поезії. І розвивати цю думку, обігрувати її. І тоді читачеві буде це цікаво. Тобто, коли ти готуєшся до конкурсу, це про... Певно, що таку комунікацію, без комунікації зі своїм майбутнім читачем. Тобто ти напряму з ним дуже. Не говориш, ти у нього не запитуєш про це, але, в принципі, оскільки я багато читала, я працювала певний час в Запоріжжі, в книгарні є, я розумію, що таке книжка і яка вона має бути. І якісна книжка, вона завжди цілісна, це завжди про історію, завжди людям цікаві саме історії. Якщо це будуть вірші просто класні, але в них не буде між одне одним якогось зв'язку, це не буде, це нікого не зачепить. Ну, а еклектика як концепція може існувати? Певно, так. Але я просто завжди... дивіться. Чи ви любите драматургію, щоб там було три точки, зав'язка, розв'язка, кульмінація? Я маю на увазі протягом цієї книги. Складно, насправді складно сказати, тому що оскільки в мене 4 книжки, я не можу прослідкувати щось, що мені конкретно подобається. Я знаю, що я із книжки в книжку нова людина, але кожна окрема книжка – це окрема цілісна історія. Давайте послухаємо щось з ваших творів взагалі. Давайте. І продовжимо розмову, бо в мене є питання. Так, тому що сьогодні я вирішила трошки почитати з нової книжки, яка рукопис якої переміг на конкурсі видавництва «Смолоскип». Книжка називається «Лемніската», і потім поговоримо, напевне, ще, що таке «Лемніската», тому що в мене є ще й математичне минуле. Це складна штука, я знаю, але це дуже складна штука, насправді. Так. І перший вірш, який, власне, відкриває цю збірку, він називається «Місяць». «Любов не має межі, та я запевняю, люблю тебе більше». Не маю чим довести, крім як словом та вмінням читати небесну карту. Вайлуватий вересень айстри скляні розвішує замість зірок, які не знають, що осявати. Що я можу тобі віддати? Красиве та справжнє сліпені що, котре я привезла з собою як скарб у старій валізі. Ти дивишся у вікно, а на небесний шовк викочується годинник зі зламаним механізмом. Щосуботи о півночі тут спочатку гримить, а згодом дощ уперіщує, аж здається, що це востаннє, що ненадовго. Ти приходиш до мене і одразу перетворюєшся на вірш, тому що битому бите, Богу богове, та лише поету слова. Наче стиглі яблука в емальованій мисці і знання, як надкусиш, бодай одне, то примножиш відчай. Що таке любити? Запитуєш. Любити тебе – це завмирати, коли білоокий місяць твій пташиний профіль підсвічує. Отакий вірш. До речі, дуже цікаво в цій збірці те, що всі тексти силаботонічні, тобто римовані, ритмічні, та вони записані у такому прозовому вигляді. Тобто, це я помітив. Їх, власне, від прози і не відрізниш, якщо просто розгорнути книжку, то ви побачите прозовий текст. Але якщо починаєте читати, та, то ви помітите, що це все вірші, які мають рими, подекуди неточні, тому що мені подобається неточне римування. Ага. Я взагалі не люблю якоїсь пересічності. Тому... У зв'язку з цим відразу. Для мене, і я знаю, ну я вважаю це за факт, реп – це геть не класичне римування. Так. Ви так підводите до репу? Так. Да, я люблю його. Я вважаю, що це ще один різновид поезії. Але оскільки ми заговорили за неточне римування,
Не було ніяких думок, спроб, намагань? Ні. Чудово. Повертаємось до Лемні Скати. Я просто людина не дуже музична, тому... Ага, я зрозумів. Ну, давайте пояснимо, що таке Лемні Ската людям. Так, ну якщо... З математичного боку спочатку. Я не взагалі, якщо коротко, то це графік певного рівняння. І цей графік вперше зобразив математик Бернулі. І цей графік називається, носить назву Лемніската Бернулі. Візуально це нагадує знак нескінченності або перевернуту вісімку. Це все. Якщо розказувати про це рівняння, як там одна точка від іншої, на якій відстані знаходиться, і що вони завжди будуть рівновіддалені, це дуже складно і важко, не будемо на цьому загострювати свою увагу, бо я розумію, що це не дуже цікава така штука. Але Бернулі не просто так назвав цей графік Лемніскатою, тому що він знав добре історію, і Лемніскатою називалася в давні часи стрічка на стрічка на лавровому вінку, якою зав'язували цей переможний вінок. І це був такий дуже акуратний бантик. І от він, власне, нагадував нескінченність, знак нескінченності. Так, власне, Бернулі вирішив. Він, бачите, не тільки математика, ще й така дуже творча особистість, тому що можна було назвати перевернута вісімка, але людина підійшла дуже творчо. Дуже тому, творчо. Так, зараз ми маємо... Ну, я правильно розумію, що фактично ваша збірка – це є та сама стрічечка на вінку переможця? І стрічечка, і це данина математиці. Ця книжка – це данина моєму такому дуже точно науковому минулому. Цікаве точно наукове минуле? Хочеться його перетворити на сучасність, майбутнє? Можливо, раніше, коли я займалася там і на факультативах з фізмату, і хотіла переходити дуже серйозно на фізико-математичний факультет. Це була мрія моя. Я хотіла там довести ці задачі тисячоліття, їх розв'язати. Mm-hmm. Боже, це просто було щось круто. Таке дуже... Хоч щось. Видалось зробити? Ні, в математики ні, тільки я займалася фінансами, я залишилася на фінансовому своєму відділенні. Тому я упустив інформацію, що ви фінансистка. Так, я фінансистка. І досі працюєте фінансисткою. Значить, ми фінансистка. Не будемо говорити, що ви фінансистка. Фінансистка. Я за фахом фінансистка, так, за першою освітою економіст, за другою фінансист, так написано в дипломах. Але я працювала в банківських установах і в фінансових роки два, напевне. Якщо брати до уваги, що я ще працювала маркетологом в регіональному банку в Запоріжжі, то тоді 4 роки. Треба зазначити, що я помітив, що наші поети, вони, на жаль, не можуть повністю заробити собі на життя поезію і змушені працювати десь іще, або де-інде, скажімо я так. Я думаю, що це багато де так, це не винятково. Ні, я сказав наші, тому що я не знаю про інших. Я спілкуюсь з нашими поетами, мені цікава наша поезія, відповідно. У вас багато, я вже не зазначав на початку, у вас багато інтерв'ю в інтернеті. І от в одному зі своїх інтерв'ю ви зазначали, що ви ж фактично поїхали з Запоріжжя, як втекли? Так, 5 років тому, ні, я не втікала. Ви повертаєтесь туди? Так, звісно. Як часто? Доволі часто. Тобто, якщо є люди, які приїздять раз на 5 років, то я їжджу там на свята якісь типу Нового року у нас прийнято святкувати в родинах. Як місто зараз живе? Я от, власне, приїхала нещодавно звідти, тому що там був фестиваль «Бути в Україні». І я там була однією із поеток, хто представляв книжку від видавництва «Книголав. Любов, що перемагає». То я можу сказати, що в місті величезний попит на якісь культурні заходи, на заходи саме української, бо потім підходили люди, які і хотіли книжку, і хотіли поговорити, і хотіли там зафрендити, і говорили, що вони також пишуть вірші. Тобто, круто. Місто живе, розвивається. Звісно, що там дуже часті обстріли, зокрема, от біля мого будинку в парк прилетіло, тому там така величенька вирва. Але
всі живуть, всі намагаються щось зробити. І це помітно. Просто що я не можу сказати, що це якісь там семимильні кроки, ні. Це певно, що повільно, але місто живе, воно дихає, рухається, і воно зараз дуже красиве. От що я можу сказати. Ну, ми теж не стоїмо на місці в нашій передачі, любимо слухати вірші, тож запрошую. Так. Це, до речі, вперше я читаю ці тексти з цієї книжки в тому вигляді, в якому ми їх затвердили для друку. Це дуже цікаво. Це такий клас, я радію. У нас, насправді, я не прошу людей от подібні ексклюзиви приносити, да? Але отак відбувається, ну, не кожну передачу, але через одну. Цікаво. Слухаю. Виснаження. У старому світі тремкої вії, страху та болю, я не вмерла досі тому, що була з тобою. І, на щастя, можу розказувати іще нескінченну історію, котрій ти свято віриш, бо щоразу стаєш мерехтливим і тонкошкірим, аж допоки узимку не висніжишся ущент, поки хороший не зникнеш, не станеш мревом. У жаску веремію до тебе йде королева і сміється беззвучно, і місяця гострить в ніч. А потім вона зустріне тебе за рогом, цілуватиме бідна, жалісливо та довго, залишивши для себе гарячий лискучий ніж. Так вмирають щасливі, коли проминають війни. Подивися, ти скажеш, я серце для тебе вийняв, та тепер воно зогниє невідомо де. Королеві стане сили на слово злишком, сув'яз літер увірветься різко, тому що вийшло, що ти серце витяг саме з її грудей. 8 років тому в одному, знову ж таки, зі своїх інтерв'ю стверджували, казали, що мої вірші не лікують. А тепер? Я взагалі не уявляю, як поезія може лікувати. Як взагалі? Мистецтво не призначене для того, щоб лікувати. Цікаво. Мистецтво – це певний різновид сублімації якогось внутрішнього болю. Але це не означає, що воно позбавить тебе від болю і позбавить від цього болю ще когось. Мистецтво просто здатне поставити в рамочку щось болюче. Тобто... Ну, це називається локалізувати біль і фактично вилікувати. Ні. Абсолютно не так. Якщо вилікувати руку після перелому, навіть походити в цій рамочці, бути у гіпсі, чинитиме все життя рука. І чи нагадуватиме про перелом? Окей, але з часом гіпс знімається? Знімається, але він лишається. Ну, так. Це цікава психологічна співбесіда розпочинається взагалі. Так. Тобто ви не впевнені? Чи впевнені, що вона не лікує поезію? Ну, коли була мала, я дуже сподівалася на те, що мені це вдасться. А добре слово лікує? А, взагалі... Чи слово взагалі лікує, не лікує? Лікує медицина. Камон, ну... Можу казати тільки за це. І теж не факт, до речі. Але здебільшого саме талановиті лікарі можуть вилікувати. Ну, словом, сказати щось хороше не означає пофіксити якусь проблему. Добре слово може на якийсь, на певний час притлумити біль, там, людина, наприклад, перестане плакати. Ну, полегшує, але це, принаймні. Так, це може, полегшення – це не вирішення проблеми, це не розв'язання проблеми. Тому сказати, що поезія може лікувати чи не може лікувати, ну, це така штука дуже абстрактна, і це радше про, мені здається, ага, що це більше про самовпевненість поета або поетки, коли людина говорить, що от моя поезія здатна вилікувати. І от коли я була мала і там почала вигравати якісь свої перші конкурси, мені здавалося, що ну, вибирають же не тому, що це щось там підходить під якісь стандарти, а тому, що певно це слово здатне щось зробити більше, ніж просто бути словом. Це юнацький максималізм, не більше. Ну, але ти не маєш, ви працюєте зі словом. Ви продовжуєте працювати зі словом. Так, ну і моя офіційна робота пов'язана зі словом, ну, тому... А що змушувало перекладати з білоруської? Ми розуміємо цю мову. Ну, от у мене, наприклад, є товариш, майже, ну, друг, окей, друг, він білорус. І поки він жив в Києві до повномасштабки, а він айтішник і білорус.
нема питань, що називається. І ми з ним спілкувалися. Він білоруською спілкувався, і українською. Так, і ми розуміємо один, що змушувало перекладати. Саме перекладацька діяльність, от зайнятися цим ремеслом? Тому що це цікаво, це ж конструювання всіх сенсів заново. Я розумію, про що цей вірш, наприклад. А людина якась, яка ніколи не чула білоруською, може зразу і не зрозуміє, чи не зрозуміє якихось образів, наприклад. І це було цікаво і для себе декодувати певні речі, і спілкуватися з своїми колегами по цеху, з перекладачами, власне. Тому це був такий досвід, який я дуже ціную. Я ціную те, що Слава Левицький мене тоді запросив в цей проєкт. Це було класно, це класно. А кого, хто вас з білоруської поезії от прям здивував, от прям так, вау! З білоруських поетів. Взагалі, дуже давно, ще до цієї книжки, я перекладала білоруську поезію. І безсумнівно тоді, коли мені було, може, 19 років, це був перший такий ефект від Ольги Гронської. Я не знаю їх, я тому слухаю просто як губка. Для мене це тоді була така дивовижна поезія, дуже насичена. Був тоді проєкт незалежний у них про сучасних поетів щось. І це навіть у неї було відео, така відеопоезія з одним із її текстів. Вірш був про взаємозв'язок, стосунки між мамою і сином. І як матір насолоджується тим, що її дитина ще маленька, але вона собі прогнозує на майбутнє, що він там не захоче носити шапку, яку вона купить, чи там піде гуляти з дівчинкою, з якою ще її не познайомив. Ну, от якісь такі побутові штуки. І це було настільки якось щемко так, і дуже близько, тому що це така дитинність, оця тяглість там побути з мамою. Так, коли ти дорослий, у тебе вже й немає стільки часу, і в тебе є якісь інші проблеми, і ти по-іншому сприймаєш взагалі ці стосунки. І там є такі слова, а поки тобі тільки 5, можна ще гладити тебе по волосю, можна тобі співати колискових, потім ти виростеш, і навряд чи це вже повториться. Тому такий доволі серйозний і щемкий вірш про дорослішання. От з цього почалося моє знайомство з білоруською поезією, і, власне, я читала білоруською багатьох авторів. То коли Слава сказав, що є така можливість, я всіма руками за. У нас, в нашій передачі, є можливість слухати сучасних українських поетів українською мовою. Це прекрасно. Я запрошую до бар'єру віршового. Прекрасно. Сережка. Так зупиняється холод, співає скло, ніби нічого у домі цім не було. Один тільки пил у стрічці сліпого світла. Ось ти мені цілуєш гарячий лоб, ось ти смієшся, бо за твоє тепло ані прокльон не візьме нас, ні молитва. Усе, чого ти торкався, уже кришталь. Спогад бреде, як втомлений арештант камери черепної, й нема де дітись. Говориш так гірко, але аж ніяк не жаль, що зовсім не ти насправді мене знайшла, а наші майбутні діти. Говориш, а душі злітають з-під даща над сивим волоссям, вікнами, виноградом, витрушують пір'я із неземних помешкань в горішньому місті, де тиша в'язка й густа, де визріла зірка порожня та золота, ніби твоя сережка. Так. Продовжуючи тему перекладацької діяльності, скажімо так, вас же ж теж перекладали на багато мов. Так. Так. І в зв'язку з цим у мене виникло питання, коли я прочитав це, що її перекладали, і там багато мов. Там. Так. А ви не цікавились, як розповсюджується ваша творчість за кордоном і відповідно на українські діаспори? Так, бачила навіть це. На власні розкажіть, очі. Це дуже цікаво, тому що я продовжу зараз свою думку, тому що я це не свою зацікавленість. Я лажу по всіляким групам в інтернеті діаспорянським. Угу. Це не тільки Канада, не тільки Америка, це різні країни світу, де є українці, які там влаштовують свої комуни. І те, що я бачу, там нема українського мистецтва. Там все своє таке, от там, локальне.
При тому, що вони позиціонують себе як українці. Угу. І от в зв'язку з цим питання, бачили, як, де, розкажіть. Бачила от буквально нещодавно в Австрії. Люди приходили послухати наш захід, наші читання, тому що ми читали не тільки українською свої тексти, а були ще актори, які читали ці ж тексти німецькою. Ваші тексти перекладені? Так, і люди приходили ж не тільки українці, приходили ще й австрійці, щоб познайомитися з українською культурою. І після цих виступів, після шоу-показу, була якась ток-сесія, розмовна сесія, так? Так. Які питання? Що говорять? Цікаво. Українці чи австрійці? І українці, і австрійці. Цікаво знати і думку діаспори, і думку тих, хто фактично приймає. Австрійці були дуже глибоко вражені тим, чого я взагалі приїхала на резиденцію, на якій я перебувала в місті Грац. Тому що я приїхала туди не писати вірші, а малювати ілюстрації до книжки свого загиблого друга і колеги по поетичному цеху. Це Ігор Мисяк, він загинув рік тому. І мені треба було абстрагуватися від своїх робіт, від усього абсолютно. І десь втичі на горі малювати свої ілюстрації. Це було треба передусім, щоб бути певно, що так плюс-мінус ізольованою від суспільства, бо це дуже важкий проєкт, дуже важкий не тільки в технічному плані, а ще й в ментальному, тому що я розумію, що я ніколи не запитаю в нього, як йому ці картинки, чи сподобалися йому там обкладинка чи ілюстрації. І це було так, важко дуже в психічному плані, тож я вирішила, що треба мені отака трошки ізоляція. І вони всі були вражені цим, вони були вражені тим, що виявляється, війна – це не просто щось таке, що можна побачити по телебаченню чи там в якомусь фільмі з Бредом Піттом, а це, виявляється, реально вбивають реальних людей, яких знає оця людина, яка сидить навпроти і читає свої вірші. І вони там були, я ж розказувала абсолютно все, певні там подробиці про те, як я була на похоронах, як це відбувалось, що там людини місяць не могли привезти додому, з ним не могли попрощатися по-людськи, та? То ну, це така дуже важлива комунікація відбувалася, що мені здавалось на той час, можливо, я і не помиляюся, що люди нібито прокидалися, їх це дуже сильно тригерило, дуже ніби так вони нарешті дивилися на світ якось відкритіше, можливо. Ви пам'ятаєте, вони не заснули після того, як ви поїхали? От після того, як вони прокинулись? Я сподіваюся, що ні, тому що після мене це ж безперервний потік українських авторів туди. І після мене приїхала Ія Ківа, яка також розказувала і читала тексти. Тобто просто у нас у кожного є своя персональна історія, котра може отак от глибоко зачепити. Для мене, звісно, що ну, на одному із виступів у Відні я реально розревілася, це була прям істерика. Мене не могли зупинити, тому що я розказую про страшні речі, які робить Росія, і люди сидять, ну, так, нібито незворушно. Типу, і мене це дуже сильно зачепило, що потім, коли я почала крізь сльози це розказувати, то там деякі навіть розплакалися від того, що вони переймалися, але певно, що через навіть через мій стан більше, ніж через те, що я розказала. Ну, так. Але аудиторії вони трошки різні, там у Відні чи і в Граці. І певно, різні люди приходили до нас слухати це все. Тож австрійці реагували отак. От в Грації я побачила такий потужний відгук. Я з багатьма австрійцями із Грацією досі спілкуюся, бо ми потоваришували, і вони там питають, як у мене справи, слідкують за тим, що відбувається у Запоріжжі, бо я розказувала і про своє рідне місто. Тож про українців, звісно, що ну, це завжди біль, це
Ну, були люди, які живуть в Австрії доволі довго, тобто які виїхали не з початком повномасштабного вторгнення, які виїхали там майже 20 років тому, і для них взагалі все, що стосувалося України, було так ніби віддалено, тобто вони там майже не слідкували, і тут почалася повномасштабка. Були люди, які переїхали з початком повномасштабного вторгнення. Були ті, які переїхали на початку там 14-го року. І вони всі реагують також по-різному, але те, що є відгук, вони хотіли читати і хотіли навіть розповсюджувати цю поезію і хотіли щось зробити для нас приємне, показати нам якісь красиві місцини, щоб ми бодай трохи відволіклися, це було. Тобто, я не можу сказати, що взагалі запит на поезію, він якийсь супер високий. Це не по так. Всьому світу. Так. Тобто, поезія – це щось із таких дуже супермистецьких, певно, що речей, як якісь там дорогі картини купувати. Це елітний різновид мистецтва. Це так, елітний різновид мистецтва. Тобто це не про там щодень. І я думаю, що навіть люди, коли приходили на наші заходи, вони, певно, що хотіли почути щось, можливо, легше для сприйняття. Тобто те, що ми читали, це було там мільярд метафор якихось, і ще щось, якась там суперобразність. А вони, може, хотіли просто там віршованої якоїсь історії і все. Тому це ж, ну, це дуже така суб'єктивна штука. І я розумію, що не кожному це може зайти. Але, ну, менше з тим, приходили, були повні аудиторії. Ми в нашій передачі не хочемо просто римованих історій. Ми хочемо метафори, порівняння і алюзій. Окей. Так. Ага. Значить, оцей вірш, який досі там публікується німецькою, тому що він вразив мою кураторку резиденції, і вона там кілька днів через нього плакала. Називається він «Брунька». Сподіваюся, куля нікого із нас не помітить. Ні цих порухів тихих, ні запаху крові в повітрі. Сніг червоний, липкий, білий пульс у гілляча намацує. Розстріляли ліхтар, так крізь нього просвічує місяць. Знак, що можна лишатись, а отже, нічого не бійся. Ні стривожених сурм, ні ворожої авіації, каже матір чиясь. Ці слова безнадійно холодні, бо спростилося все до залізної бруньки у скроні, бо поділено дім на підземний, земний і небесний. Тут за вікнами смерть обирає дзвінких і красивих, та сміється лукаво, коли плаче матір над сином, бо людський син навряд чи воскресне. Сніг весняний летить, де співає скривавлений вітер, про гонитву, що мала б скінчитися разом із квітнем, в одному із міст, де уже не існує печалі. Там тепер стільки квітів, що легко втопитись у квітах. Віриш, Боже, я більше нічого не можу робити, окрім обліку слів, але їх весь час не вистачає. Я кожен раз готовий поставити нове питання після вірша, але от ці коди віршовані, вони мене бум, і я починаю думати. Та ладно. Та ладно, так воно і є. Отже, для мене поезія – це моє світосприйняття і можливість транслювати себе ту, яку неможливо будь-де побачити, бо тільки через слово це стає можливим. Які старі інтерв'ю познаходили? Я знаходив все. А що цікаво питати те, що було нещодавно? Нещодавно воно вже було. Яке мистецтво або різновид мистецтва, окрім, звісно, образотворчого, хотілося б опанувати, якщо хочеться? Нічого. Все? Слово і фарба. Так. Чим пишемо? Поки так, тому що насправді це все дуже виснажує, оці всі підготовки. Ну, я вже не дитина, яка живе з батьками, тобто я мушу все робити самостійно, там слідкувати умовно за побутом, ходити на роботу, так, заробляти так, гроші, так, оці всі штуки. І звісно, що мистецтво, воно
починає іноді виснажувати, тому що ти розумієш, що тобі треба якісь там ілюстраторські проекти завершити, а ти не можеш, тому що ти після роботи вже приходиш втомлений. Так. І якщо ти ще помалюєш, то ти вмреш. Ну, все. Тобто, хочеться спати, там, їсти і спати. Ну. Більше нічого. Якісь такі дуже приземлені штуки. І я розумію, але попри все, я продовжую малювати, так, продовжую ілюструвати. І я розумію, що зараз мені цих двох різновидів мистецтва цілком достатньо. Мені досить того, що я зараз маю. Якщо раптом колись в майбутньому я вирішу, що там живопис чи графіка все закінчується для мене, то, можливо, це буде театр, тому що у мене є п'єси. Є відповідь, це ж таки театр. Але це, ну, це... Але театр режисер? Так. Ага. І, ну, не знаю. Я сумніваюсь дуже сильно. Типу, я би віддала п'єсу, ви вирішуєте, що ви будете з нею робити, а я пішла десь помалюю там, або посплю. От. Тобто, це про щось таке дуже, я не знаю, дуже таке тривіальне доросле життя. Нічого нового. Тому поки у мене тільки тільки ілюстрація і вірші, і чим я малюю зазвичай їх акварелью або олівцями. Все. У мене цікаво, що от передостання передача була з Ангою Зеленою, вона теж малює. От у мене ексклюзиви і художники з'являються на передачах. Крім того, що поети. Повертаємось до конкурсів. О Боже, знову. Знову і завжди. Бо, ну, у вас їх безліч. Так. Просто безліч. Я так розумію, що там вже ж було і протягом одного року декілька конкурсів також. Звісно. Ну, і спершу, коли бабуся була ще жива, для мене участь у конкурсах означала довести їй, що те, чим я займаюся додатково, це не просто, ну, тобто я писала, звісно, що там після університету десь сиділа в інтернеті, занотовувала, там у мене була група колись. Ну, коротше, група в якійсь соціальній мережі, це ВКонтакті був чи щось таке. І я там оце ж вела цю групу, слідкувала там за активністю і всяке таке. І для мене було важливо виграти конкурс для того, щоб бабушка зрозуміла, що я не просто просиджую в інтернеті години після універу. Ну, ви доводили, а щось, звісно, там змістовне. Ну, це було, коли я там, я не знаю, там 18 років мені було, 19. Ну, ви мені скажіть, після конкурсні результати, на вашу думку, що вони дають поетові, який бере участь? Неважливо, він переміг чи ні. Ми ж не про це говоримо, да? От які результати у поета можуть бути після конкурсу? Чому потрібно молодим поетам йти на конкурси, крім того, щоб їх почули? Це ж можливість розвиватися. Ти, коли бачиш якийсь відгук, хай він навіть буде, це ж суб'єктивно все. Тобто, я перепрошую судді, хто. Ну так. Типу, там, може мені не подобається поезія когось із суддів, а він мене засудив. Ну, типу, це така штука дуже суб'єктивна. Але ти, коли чуєш, або що ти переміг, або що ти програв, дуже часто в усіх цих постконкурсних тусовках, тобто ми ж всі потім спілкуємося, щось так обговорюємо, там якісь бувають автопаті, та, і завжди всім говорять свою думку про твої вірші. Тобто не буває такого, що... А говорять правду чи заграють? Я не знаю, мені завжди правду казали. Угу. Ну, тобто я не можу навіть сказати... Навіть якщо вона неприємна, говорять. Так. Угу. Ну, я не можу сказати, що мене завжди хвалили і гладили по голові і казали, Боже, Іра, так. ти наша бусина. Ну, тому що... Ну, тобто це навіть відбувалось тоді, коли я перемагала, і мені могли сказати, Боже, там у тебе в третьому розділі просто якийсь, ну, бред відвертий. У середньостатистичного українця розуміння про подібні заходи, речі, взагалі цей світ, що це щось натхненне, це щось біля там піднебесної, да, умовно кажучи, і що поети, письменники, вони спілкуються дуже високими словами, вони спілкуються так, як пишуть, і ніколи не скажуть один одному слово какашка, там умовно кажучи, да? Скажуть. Живі люди. Це ж з анекдоту, пам'ятаєте, да? Матюк, ну, тобто... Це просто таке уявлення, воно сформоване
якоюсь такою тяглістю, та, що раніше там поет це був хтось, хто там в мантії стоїть. Та й теж раніше це питання, що вони робили, коли знімали мантію, да? От. Ну, якби. Тому, ну, типу, є якийсь образ, який для всіх, тобто у мене там є прізвисько, це навіть не псевдонім, це прізвисько, мене називають Сажею, і там, щоб скоротити... Це з дитинства ж пішло. Так. І, типу, ну, окей, я для всіх от зовні... Не ображалась ніколи? Ні, взагалі. Відразу сподобалось? Так. Ну, для мене це не було чимось взагалі. Ну, я розумію. Ну, типу, ок, добре. Але я не знаю навіть, як реагувати, коли я усвідомлюю, що поет, з яким я спілкувалась, і спілкувалась там довго, але в мистецькому цьому середовищі. В рамках цього заходу, наприклад. Тобто, в рамках якого, або от після там цього конкурсу якогось там. Тобто, я спілкуюся ж з образом, а потім, так, коли я... Так, вигадала собі. Так, да. Ну, тобто, я ж бачила, як людина виступає, як вона там, що вона говорить на... там, перед мікрофоном, умовно кажучи. Велику, да, якусь чисельну публіку там. А потім, коли, наприклад, в інтернеті десь там на Фейсбуці з'являється якийсь допис, з яким не те, що не можна погодитися, а це просто щось, що в розріз іде з образом цієї людини, для мене це завжди, ну, не те, щоб розчарування, але я розумію, що я точно так, ну, тобто це життя, яке стосується, ну, да, і мене, власне, тому що всі думають, мені часто говорять, Боже, я тебе почитала в Фейсбуці і думала, що ти чи думав там, що до тебе на кривій козі не під'їдеш, а ти, оказується, проста, як 5 копійок. Ну, але це правда так. Типу. Але мені, от те, що ви розповідаєте, це тема така, коли до тебе звертаються римою, людина, яка не готова, вона не може відповісти так само, а це нав'язує. І відповідно вона відчуває вже свою другорядність, або друге місце, або програш, як завгодно. Так, певно. Тому що це елітна, це елітний різновид мистецтва. Так. Нас виховали, ми не знали того, але так виховали нас. Я прошу повернутися до елітного різновиду мистецтва, до віршів. Отакої. Отакої. Неочікувано. Я тільки почала говорити про ці образи, які у мене виникають, бо я дуже часто за останнім часом розчаровуюся якось в своїх колегах. Ну, то таке, знову ж таки, не зовсім про розчарування, а тепер каблучка. Так, цей вірш, значить, такий трошки волонтерський у мене був, тому що я трохи волонтерила свого часу. З необхідного паспорт, хіба що, і каблучка. Юночі, твоя відповідь майже беззвучна, коли я перепитую, як ти? Розучилася на слово вірити квітам, бо натомість я можу тепер розрізнити, де у небі ракета крилата. Ця дорога порожня, але небезпечна. В нас нічого нема, ні води, ні аптечки, тільки спільний примарний знаменник. Бог, який нас беріг увесь час безпричинно. А інакше, чого він кричить нам? Не називайте імен. Ми проїдемо містом, якого немає, а за ним тільки лід, ритуал поховання сотень тисяч життів наперед. Лід мовчить, як і ти, а коли б говорив він, я б сама розшукала та знищила винних, а все решта здається даремним. Все це вигадав монстр багряного світу. Він наживо гниє, але просить звільнити своїх мертвих птахів металевих. Я, можливо, уже не зустрінусь з тобою, бо, на жаль, не готова до жодного бою. Ми, на жаль, не готові до жодного бою. Але... Ми тільки не говорили про всілякі заходи. Я хочу звернути увагу наших слухачів і глядачів про те, що в Києві триває... Тривають поетичні заходи і, сподіваюся, ніколи не зупиняться, а тільки будуть збільшуватись. Я саме говорю за першу каву, я саме говорю за моді, я саме говорю за заходи, які створює Анга Зелена. Вони дуже концептуальні, вони мегаконцептуальні. Там цікаво бути не тільки поетам, а людям, які люблять літературу, поезію, купаються в ній. Ні-ні-ні, можна і тим, хто спостерігає за тими, хто купається. Так що приходьте на ці заходи, буде дуже цікаво, завжди, причому буде цікаво. Неважливо, скільки людей там збирається, багато чи мало. Там мало не буває ніколи, там завжди цікаво. Які з цих заходів, ну, я знаю, що на першій каві була, ну, я в курсі. А моді,
Була. От я пропустив цей момент. Неодноразово я не була. Я пропускав це. Давно, напевно. А може, коли я просто зайнятий був? Ні, я як тільки приїхала з резиденції, я зразу почала через три дні прийшла. Які подобаються? Які, окрім цих двох заходів, ви знаєте і... Куди ходити, окрім цих двох заходів? Дуже подобаються заходи в Urban Space, але там вони не часті. Угу. Тобто це більше така концертна атмосфера, де люди сидять з красивими келишками у великому залі і слухають музику з поезією. Там... Ну, в моді теж з келишками сидять. Та, вино і поезія. Там такий дуже камерний зал. Так. Тобто там... Ну, там це теж свій фльор. Це трохи прорізне. Я дуже люблю моді і дуже люблю Urban Space, але Urban Space це не часто, і це зазвичай такі, ну, масштабні заходи. Там є квитки, якісь там передзаписи і всяке таке. Але, так, подобалося, і раніше організовували. І зараз ви безпосередньо організовуєте? Я ні, я участь беру. Я із дуже лінивих таких людей, я не люблю щось організовувати. Прокрастинація наше все. Ну, це не те, щоб прокрастинація. Я просто не люблю. Прокрастинувати означає колись зробити. А я ніколи не зроблю. Тому що мені просто не подобається сам момент організаторської роботи. Тобто, коли ти маєш там комусь написати, з кимось про щось домовитись. Я дуже люблю допомагати в організації, там, зробити афішу, наприклад, щось намалювати, там, зробити якийсь пост рекламний чи ще що-небудь. Але ні, тільки не організація, не суто організація. Це тобто не про мене. Треба дати конкретні настанови, що робити? Просто якісь окремі завдання, і тут це буде завжди щось таке, типу волонтерської роботи. Я сама там визвалась, сама зробила, і мені цілком волонтерська робота на той волонтерська, коли самі викликаються. Да. Ну, якби. Ми всі ці всі притомні українці зрозуміли це як мінімум 22-го року, а як максимум 14-го. Тому да. Як завжди, наша передача, коли цікава, ну, більшості цікава завжди, я не помічаю, як минає час, і він минув. Він минув, у нас залишилось небагато його. Ну, і ви знаєте, за традицією, я прошу нашого гостю прочитати вірш не авторський, не свій вірш, поета, який подобається, або, можливо, актуальний вірш зараз для вас. Так, я, якщо почала говорити про Ігоря Мисяка, я хочу, щоб зараз пролунав саме його текст. Чудово. Зі збірки, яка от-от побачить цей світ. Вірш без назви. Але я його певно, що один із найулюбленіших у нього. Все забудеться, а тоді, безсумнівно, ніхто не збагне. Коли знову підеш по воді, не забудь запросити мене. Доки сиплеться пил доріг, доки сніг накриває дах, я не вірю у жоден збіг. Все це точно не просто так. Слухай, слухай, бо буде час, та не вірячи прийде смерті, вже наче пожив свій раз, але правда прожив на чверть. Ще ріка, наче сталь тверда, час не стишить свою ходу, як мене забере вода, я без тебе по ній піду. Отак. Я просив Ірину взяти... Позитивний вірш? Ні, 10 віршів. 10 віршів. Я не говорю про позитивний. 10 віршів. Але ми не встигли їх всі послухати. І я сподіваюся, що це дає можливість тим, хто не знав творчість Ірини Сажинської, знайти її, купити книжку, завантажити, прочитати. Дякую. Ви були в передачі «Поезія Київміста» на радіо «Київ-ФМ». Ірина Сажинська. Дякую. Це той, хто дає лише неправильні варіанти. Послухай, зроби навпаки, підрахуй свої втрати. Щоб шанували твої вірші мешканці рідної хати. Не лий рядки даремно, тепло на часі, брате. Допоки хтось іде в полон, час волю обирати. Поезія «Київміста» на Київ 98 FM.